Після Революції Гідності життя Тараса Гривола змінилось докорінно. Спершу був Майдан у Львові та Києві, а потім служба у Збройних силах України і захист держави від агресора на Сході. Цей порив, який почався, він сам по собі надихав через те, що люди зібралися. День Гідності та Свободи, якщо так повніше, це є дата початку, але дата не завершення, а остаточна крапка не поставлена. Нині Тарас виховує молоде покоління студентів ліцею героїв Крут. У вільний час займається музикою. Писати українські пісні про боротьбу надихнули події Майдану. Тиба, а що за пророк новоявлений, допоки собі не уб'єш ти раба. Згадує події Революції Гідності напередодні річниці і Юрій Шавала. Нині він вже не студент, а на його руках тримісячна донечка Емілія. Прийшли подивитися, щоб вона познайомилася з світом. В неї ще тільки відбувається знайомство зі всім, тому все для неї супер нове. Я багато днів провів на сцені Майдану разом з Софією Фединою. Ми вели львівський Євромайдан, потім поїхав до Києва. Це були дні, коли, в принципі, ти відкидаєш все, що в тебе відбувалося в житті. Добре пам'ятає початок Майдану у Львові тепер вже депутат міської ради Валерій Веремчук. Зі Львова він допомагав людям добратись до Києва, попри те, що міліціянти ретельно перевіряли усіх, хто їде у столицю. Кожен шукав своє місце, де, там, грубо кажучи, щось треба зробити і чим бути ефективним. Вечір спогадів в Католицькому університеті тривав понад 2 години. Влаштували його для студентів, бо учасники революції впевнені. Цей урок історії обійшовся Україні надто високою ціною, аби дозволити собі його призабути. Тетяна Юркевич, Назар Мілиневич, Віталій Дмитерко. Правда наживо, телеканал НТА.